Який він крутий! Я знаю, я ж його бачила. А що ти робитимеш, коли станеш старим і потворним? Я про це не думаю. Щоб ти в ньому не шукала, ти нічого не знайдеш. Дині не шляхетний лицар на білому коні. Зрозумій, моє життя – це справжня катастрофа. Якщо ти розумна, то тікай від мене якнайшвидше. Але я не хочу. Я ж хочу допомогти! Мені не треба твоя бісова допомога, я знаю, що роблю! Хоче, видно, ні! Я просто хочу зрозуміти. Хочеш зрозуміти що? У мене ніколи не буде нормальних стосунків. Бачиш, там, де небо торкається землі, там можна мандрувати між світами. Так близько до горизонту.